Місцеві вибори позаду, а пандемія коронавірусу в Україні – ні. У Міністерстві охорони здоров'я впевнені, що попереду нас чекає суттєве щоденне зростання кількості нових хворих на COVID-19. Щоправда, кажуть, це не пов'язано з проведенням виборів. Хоча давайте відверто, згадайте, що було на ваших дільницях. Черги без соціальної дистанції, маски під носом і вимірювання температури задля «аби було». Про перші наслідки проведення виборів під час пандемії зможемо говорити вже за тиждень. А от станом на 26 жовтня в Україні майже 350 тисяч людей заразились коронавірусом. Із них майже 6,5 тисяч померли. Також від учора набув чинності новий розподіл на карантинні зони. До червоної потрапили аж 10 обласних центрів. А от у зеленій, тобто безпечній зоні, тепер немає жодного. Але незважаючи на це, про тотальний карантин поки не йдеться. Ми дуже не хочемо і не бачимо можливості для тотального карантину. Наразі ми управляємо адаптивним карантином. Зараз, на жаль, дедалі більше стає червоних зон. Звісно, в тих областях, а це Київ, Донецька і Одеська область, де ми бачимо, за прогнозами, що може бути перевищення хворих за кількістю ліжок, зокрема, забезпечених киснем, ми готуємо розгортання мобільних госпіталів. Але давайте замислимось, чому попри адаптивний карантин кількість нових випадків зараження продовжує зростати, навіть у помаранчевих та червоних зонах? Бо карантинних правил практично ніхто не дотримується. Коли Кабмін лише вводив принцип розподілу за зонами ризику, передбачалося, що в червоних зонах буде діяти заборона на роботу торгових центрів, кафе, ресторанів, обмежена робота громадського транспорту та закриватимуться усі навчальні заклади. Але що ми маємо в результаті? Місцевій владі дали можливість самим розробляти карантинні заходи в залежності від особливостей регіону. І як наслідок, ніде в Україні найсуворіші заходи карантину місцеві адміністрації не вводили. І навіть зараз, за інформацією Міністерства культури та інформаційної політики, у червоній зоні дозволили працювати кінотеатрам. Хоча пандемія коронавірусу насправді стимулювала чималий внесок в науку, в тому числі й українську. Зокрема, йдеться про розробку української вакцини від COVID-19. Відомо, що останні 6 місяців проводилися виключно доклінічні дослідження. Препарат тестували на мишах, щурах та кроликах. Однак, за словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, ці перші дослідження показали дуже обнадійливі і хороші результати. Зараз підбирається в Україні відповідне виробництво, де це може бути зроблено. Якщо очікування в наші збудуться і дійсно обраний виробник і обраний шлях ми пройдемо нормально, то вже ми намагаємося якомога швидше, зрозуміло, що це тривалий процес, думаю, десь рік, ми можемо отримати оригінальну українську вакцину. Оригінальну українську вакцину від COVID-19. Звісно, для того, щоб препарат офіційно визнали вакциною, він має пройти усі 3 фази клінічних випробувань. А тепер до найцікавішого. Згідно з даними на сайті системи ProZorro, МОЗ уклав договір про покупку препарату з діючою речовиною ремдесивір на суму понад 19 мільйонів гривень. Це препарат, який раніше використовували для лікування гепатиту С та хвороби, яку спричиняє вірус Еболи. Нині ж його використовують для лікування COVID-19. Але чи справді він ефективний? Дійсно, минулого тижня адміністрація Сполучених Штатів Америки з контролю за якістю продуктів харчування та ліків схвалила цей противірусний препарат для лікування коронавірусної інфекції. Але разом з тим, останні проміжні дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я не змогли підтвердити його ефективність. В рамках глобального дослідження «Солідарна терапія», координованого Всесвітньою організацією охорони здоров'я, виявили, що схеми застосування ремдесивіру, гідроксихлорохіну, лопінавіру, ритонавіру та інтерферону мали незначний вплив на 28-денну смертність або перебіг COVID-19 у госпіталізованих пацієнтів. Простіше кажучи, ці препарати в боротьбі з COVID-19 малоефективні або неефективні взагалі. Це не означає, що Мінохорони здоров'я викине гроші на вітер. Просто ремдесивір можна використовувати в дуже обмеженій кількості випадків за призначенням лікарів.
Якщо розглядати інші коронавірусні дослідження, то виявляється, що про SARS-CoV-2 відомо ще дуже мало. Наприклад, японські вчені з Національного центру глобальної охорони здоров'я і медицини назвали новий малоприємний наслідок коронавірусної інфекції – втрата волосся. Чверть пацієнтів, які брали участь в дослідженні після 2 місяців від моменту початку хвороби, страждали від випадіння волосся, а решта не змогли впоратись із цією проблемою навіть на момент опитування. Або ще гірше. Британські медики проаналізували дані понад 80 тисяч добровольців, які вже перехворіли COVID-19. Лікарі зафіксували шокуючі зміни в рівні IQ, коефіцієнту інтелекту та іншими інтелектуальними показниками, як-от серйозні порушення в роботі пам'яті. Пацієнти значно гірше справлялися з когнітивними тестами у порівнянні з контрольною групою. Причому рівень патології залежить від тяжкості перенесеної хвороби. Усе це говорить про одне – COVID-19 – попри те, що наближається річниця початку пандемії, досі приховує чимало таємниць, і його наслідки навряд несуть щось хороше. Тож, краще задуматись і не наражати себе на потенційну небезпеку.